13:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Допит свідків у справі екс-директора Хмельницького міського департаменту освіти та науки Романа Миколаєва розпочався сьогодні. Колишнього посадовця підозрюють у скоєнні ДТП, в якій загинуло двоє людей. Адвокат підозрюваного Юрій Ратушняк наполягав на перенесенні засідання, оскільки, за його словами, не досліджені всі матеріали справи. Та суддя Володимир Навроцький після нарадчої кімнати розпочав заслуховувати свідків ДТП. На судовому засіданні перебуває наш кореспондент Андрій Гуменний. Більше він розповість у наступних випусках новин. Нагадаю, учора Роману Миколаєву продовжили запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 6 серпня 2019 року включно. Аварія, в якій загинуло двоє людей та п'ятеро травмувалося, сталася 29 травня минулого року при в'їзді у Хмельницький. За результатами експертизи, Роман Миколаєв за кермом перебував у нетверезому стані. У його крові виявили 0,61 проміли алкоголю при допустимій нормі 0,2. 36-річний житель Красилівського району спричинив потрійне ДТП у Хмельницькому. Про це розповіла старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська. За її словами, на водія було складено 8 адміністративних матеріалів. На вулиці Інститутська громадянин вчинив хуліганські дії, після чого сів автомобіль «Тойота» та зник з місця події. На перехресті вулиць Молодіжна та Інститутська водій, керуючи транспортним засобом «Тойота», допустив наїзд на електроупору, після чого зник з місця події. Ще одне повідомлення надійшло про те, що на вулиці Тернопільська водій, керуючи транспортним засобом «Тойота», допустив зіткнення з транспортним засобом «Рено» та зник з місця події. Патрульні на вулиці Тернопільській помітили вказаний автомобіль. Водій проїхав пішохідний перехід на червоне світло, каже Людмила Чернилевська. Після чого допустив наїзд на бордюр та зупинився. Патрульні затримали даного водія, під час спілкування з яким патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Патрульні задокументували даний факт та оформили на чоловіка 8 адміністративних матеріалів за вчинення дорожньо-транспортних пригод, за залишення місця події, за те, що він керував автомобілем без відповідних документів, а також за порушення правил дорожнього руху. Нагадаю, подія сталася на вулиці Інститутській. За словами прес-секретаря Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Інни Глеги, між жителем Красилівського району та двома 19-річними хмельничанами виникла сварка, після чого старший чоловік дістав травматичний пістолет та кілька разів вистрілив у опонентів. Далі зник з місця події на автомобілі «Тойота». Чоловіка збив легковик на вулиці Кам'янецькій у Хмельницькому. Про це розповіла старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська. За її словами, травмований звернувся за медичною допомогою до травмпункту Хмельницької міської лікарні. Справою займається слідчий. На вулиці Кам'янецька відбулася дорожньо-транспортна пригода, під час якої водій, керуючи транспортним засобом «Део Ланус», допустив наїзд на пішохода – чоловіка 1977 року народження. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримав тілесні ушкодження. Новий маршрут громадського транспорту запрацював у Хмельницькому. Про це повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. За його словами, новий маршрут об'єднає мікрорайони Лезнево та Південно-Західний. Було запущено новий 20-й маршрут на мікрорайон Лезнево, Лезнево-Катіон. Протягом декількох років мешканці дальнього Лезнева, це Лезнево 2, 3, 4, зверталися до міської ради з проханням такий маршрут запровадити. Дійсно, людям доводилося ходити по одному, по 2 кілометри пішки до кінцевої зупинки Лезнева або до іншої зупинки, там, де працював регулярний транспорт. Раніше цього неможливо було зробити, тому що не було відповідних дорожніх умов, але минулі роки зробили вулицю Молдавську, тепер якби дорожні умови відповідають. Два автобуси обслуговують на сьогодні цей маршрут, це комунальне підприємство «Електротранс». Маршрут набирає обертів, пасажиропоток збільшується, і ми сподіваємося, що це один з небагатьох маршрутів може стати прибутковий взагалі в місті.
5 кандидатів виборюватимуть право на отримання звання «Почесний громадянин міста Хмельницького». Про це повідомила заступник міського голови Галина Мельник. За її словами, хмельничани самі обиратимуть володаря почесного титулу. Віддати свій голос за одного з кандидатів можна до 7 липня поточного року включно за телефоном 70-23-19. Кандидатам на присвоєння звання «Почесний громадянин міста Хмельницького» стали Михайло Андрійчук, графік-живописець, монументаліст, заслужений художник України, Юхим Нетяга, майор запасу, льотчик, Олександр Лисюк, голова наглядової ради, заслужений працівник промисловості України, Володимир Смотритель, народний артист України, Сергій Єсюнін, заслужений працівник культури України, кандидат історичних наук, історик, краєзнавець, дослідник історії міста Хмельницького. Завтра розпочинається 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння» у Хмельницькому. Про це повідомив директор фестивалю Володимир Смотритель. За його словами, цього разу моновистави продемонструють представники 7 країн світу. Гратимуть комедії, трагедії, драму. З 8 по 12 червня на базі Хмельницького міського монотеатру «Кут» відбудеться 21-й міжнародний фестиваль моновистав «Відлуння». Завітають країни, такі як Вірменія, Казахстан, Ізраїль, Литва, звичайно ж, Україна, і запропонують своє унікальне мономистецтво. Цінним цього фестивалю є те, що протягом тижня будуть відбуватися вистави по дві в день, розпочинається з однієї, і протягом тижня хмельничани побачать 9 різножанрових монодрам. Це була остання інформація цього випуску. Більше дивіться о 17:00, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре!